Кожного разу, коли я бачу архівні хроніки, руйнування церков комуністичною владою, серце стискається. Ніколи знову ось про що я думаю ці миті. Коли православні українці прощалися з епохою більшовицької релігійної політики, впевнений, вони думали так само. Ніколи знову. Але сталося інакше. Я, моє покоління, застали повернення цього жаху. На моїх очах знову руйнують православні храми і публічно заохочують до цього, збирають гроші на демонтаж, як на щось дуже суспільно корисне. Замість комуністів це тепер роблять їх брати по ненависті, націоналісти, ряжені жреці з недержавної церкви та корумповані безпринципні і бездушні чиновники. І просто зараз за спиною духовенства і парафіян десятинного монастиря ОПЦ у Києві відбувається злочинна змова чиновників Національного музею історії України, виконавчої служби та однієї компанії субпідрядника. Після первинного розголосу і скандалу процес перейшов у тиху і підступну стадію. Але ми порушимо цю тишу. До рук нашої команди потрапили документи, які викривають суть злочинного задуму Національного музею історії України. Всупереч закону та останньому рішенню суду новітні більшовики тишком-нишком готують знищення православного храму. Нагадаємо, що декілька тижнів тому один благодійний фонд, Фонд розвитку Національного музею історії України, оголосив збір коштів на знищення святині. Богоборці музею тоді зібрали більше 800 тисяч гривень на прибирання сміття. Саме так вони назвали православний храм і процедуру його знищення. Ілюстрація цих зборів гідна кращих традицій терору комуністів. Цей фонд тісно співпрацює з Нацмузеєм та орендує в нього приміщення на другому поверсі. Але є один нюанс. Змовники як не мали, так і не мають права знищувати каплицю. Юристи монастиря стверджують, що згідно чинного законодавства вони могли витратити ці кошти тільки на підготовку технічної документації на майно. Справа в тому, що рік тому суддя постановив, цитуємо, зобов'язати релігійну громаду привести територію у вигляд, який вона мала до того. Так, саме так це звучало. Коли радянські музейники та виконавча служба зрозуміли, що виконати це рішення нереально, вони знову прийшли до суду, де намагалися всупереч закону змінити виконавце рішення. Тобто зобов'язати знищити храм не парафіян і духовенство, а виконавчу службу. Суддя тоді проявили вірність праву і закону та відмовилися йти на такий відвертий злочин. Більшовики отримали відмову. Коли ж фонд збирав ці людожерські кошти, ці 30 срібних монет наруги над Христом, у всіх було одне єдине питання – навіщо це робиться? Компетентні люди не могли зрозуміти суть цього дивацтва, адже за законом, як ми вже зазначали, вони могли витратити ці кошти лише на проєктну документацію. Втім, тоді ніхто не очікував, що музейники та виконавча служба не просто підуть на злочин, а підуть по безпреділу. І ось тепер ми переходимо до тих документів, які потрапили до нашої команди. Перший – це договір між Нацмузеєм, фондом та ТОВ «Smile Construction». По суті, музейники найняли фонд як підрядника, а фонд, в свою чергу, найняв будівельну компанію «Smile Construction» як субпідрядника для робіт. Ми всі задавалися питанням, яким чином держустанова, якою є музей, могла прийняти ці гроші від фонду. Законного способу для цього не існує, адже держустанова може користуватися коштами лише з держбюджету та все узгоджувати. З'ясувалося, що законного шляху ніхто шукати і не збирався. Вони в тупу нібито найняли фонд, чим звершили кримінальне порушення за статтею 364 Кримінального кодексу України – зловживання владою або службовим становищем. Щоб хоч якось легалізувати свої дії, вони прийшли до Шевченківського відділу Державної виконавчої служби. Судячи зі всього, старший держвиконавець Вікторія Молотилова передала ці документи своєму начальству. А ті, замість того, щоб припинити цей цирк та схематоз, йому підіграли. На допомогу Молотили було створено цілу групу держвиконавців, яка народила постанову про залучення суб'єкта господарювання до проведення виконавчих дій. Важливо пам'ятати, що чиновники Держвиконавчої служби не могли не знати рішення суду. Тому вони свідомо пішли на кримінальне правопорушення за все тією ж статтею 364. А тепер повертаємося до договору між музеєм, фондом та ТОВ. В пункті 1.4 Smile Construction зобов'язується розпочати роботу одразу після відповідної постанови. В пункті 4.1 вони беруть на це 10 днів. Таймер було запущено 26 квітня. Рішення прийняли по обіді в п'ятницю, щоб максимально ускладнити роботу адвокатам десятинного монастиря, адже всі суди йдуть на вихідні. Ще більш потворним є те, що змовники планують знищити православний храм напередодні найвеличнішого свята для християн – Пасхи. І це ще не вся ницість у цій справі. Особливого цинізму, злочинній змові Нацмузею історії України та виконавчої служби додає те, що на рештках вбитого храму хочуть поживитися стерв'ятники спецслужб.
ЗСУ. Серед документів, які потрапили до рук нашої команди, є одна цікава переписка. Якщо вірити джерелам, то це переписка між Національним музеєм та релігійною організацією «Релігійна громада парафія Різдва Пресвятої Богородиці Київської єпархії УПЦ ПЦУ села Княжичі Київської області». Представник цієї релігійної організації просить музей віддати їм уламки знищеного храму УПЦ для будівництва свого приміщення. Сміття і рештки храму МАФ, як називали нашу святиню представники ПЦУ і чиновники, стануть їм в нагоді. Музей відповів, що не може розпоряджатися цим майном, але не заперечує. Вірогідно, між прибічниками ПЦУ з Княжичів та ТОВ Smile Construction вже укладено договір про належну утилізацію залишків храму УПЦ. Вся ця дичина активістів структури Епіфанія та Нацмузею нагадує строки з псалмів царя Давида, яка бидоша мя псім нозі, сон лукавих одержаша мя, із капаша руце мої і нозі мої, із читоша вся кості моя, тії же сматріше і призріше мя, розділіш різи моя себе і одежді моєї міташа жрібій. Інформація про такий відвертий і цинічний злочин потребує максимального розголосу.